У Дніпрі ранком пролунав вибух. Трагедія сталася у багатоповерхівці на вулиці Юрія Савченка, що у центральному районі міста. Рятувальники встановили, що вибухнуло в приміщенні на цокольному поверсі п'ятиповерхового будинку. За попередньою інформацією, зірвався газ на кухні. Вибуховою хвилею вибило вікно, пошкоджено меблі та стеля. Постраждав 39-річний чоловік. Його госпіталізували з опіками. Медики встановили, у травмованого обгоріло 40% тіла.